Параграф 5. Заняття та спосіб життя первісних людей. Що визначало спосіб життя про людей та перших людей за палеоліту? Для палеоліту характерне панування привласнювальних форм господарства: мисливства, збиральництва, згодом рибальства. Патикантропи постійно пересувалися в пошуках їжі, зупиняючись на більш-менш тривалий час у місцях багатих та здобич. Давні мешканці теперішніх європейських земель живилися плодами, пагонами, корінцями, теплолюбних рослин, яких тоді було дуже багато. Вживали підтикантропи також м'ясо. Археологічні знахідки свідчать, що вони полювали на оленів, антилоп, коней і навіть слонів. Пітекантропи використовували вогонь, хоча й не вміли добувати його. Неандертальці через зміну довкілля були змушені пристосовуватися до нових умов життя. Вони навчилися самі добувати вогонь, застосовувати ловчі ями, загоняти табун коней, стада биків, і оленів у болота та інші природні паски, влаштовувати засідки, кістки тварин використовували як будівельний матеріал, зі шкур виготовляли одяг. Люди сучасного типу, розселившись у Європі, Азії, Америці та Австралії, полювали на мамонтів, волохатих, носорогів чи велетенських кінгуру, які після завершення льодовикового періоду вимерли. На північних територіях України розпросторився прильодовиковий лісостеп, де жили мамонти. На півдні лежали безкраї холодні степи численними стадами бізонів. У долинах річок, уздовж яких мешкали тварини, громади мисливців облаштували свої поселення. Неподалік поселення чекали на мамонтів, які восени переходили в півден... південніші райони, полювали за допомогою списів, влаштовуючи для тварин пастки ями. Мисливці на бізонів, полюючи. Здобували не тільки їжу, а й матеріал для одягу, взуття і покриття жител, шкури та для виготовлення знарядь кістки. З рогів робили посуд зі смужок, шкіри та шерсті, плели мотузки. Як змінилося життя людей за мезоліту? Близько 10 тисяч років тому завершився льодниковий період. Саме тоді в Європі встановився клімат, подібний до сучасного. Подібним до сучасного став і тваринний світ. У соснових та березових лісах оселились лосі, благородні олені, тури, дикі кабани. Палювання перетворилося на копітку. Марудну справу годинами, а часом і днями мисливців доводилося вистежувати здобич, проте впольоване м'ясо вистачало ненадовго від голодної смерті лісових мисливців часто густо ротували і стівні ягоди та гриби. У після льодниковий період змінилися не тільки спосіб полювання, а й мисливські знаряддя. Було винайдено лук і стріли, до спорядження мисливців узимку додалися лижі. Люди доби золітию користувалися також човнами. Дослідники вважають, що саме за тих часів було приручено собако, незамітного помічника під час палювання. Лісові мисливці мешкали в північній частині України. На півдні життя людей трохи відрізнялося, що зумовлено поширенням інших тварин і рослин. Важливу роль відігривало збиральництво, а також рибальство уздовж Дніпра, поблизу порогів, природа була настільки багатою, що люди могли там жити постійно. У Криму, як засвідчують археологічні знахідки, люди залюбки обживали печери і гроти. Коли, де і як виникло землеробство та скотарство. Прагнучи мати надійніші і більш передбачувані, аніж полювання та збиряне диких ягід чи грибів спосіб добування харчів, люди спробували самі вирощувати потрібні їм рослини, розводити і відгодовувати тварин. Вони помітили, що зерно, кинуте в землю, проростає. З рослини, що виросла, можна збирати такі самі зерна. Люди навчилися обробляти землю так, щоб вона ставала придатною для посіву рослин. При те, у якому напрямку розвивалося збиральництво, свідчить численні рогові та кістяні мотики, знаряддя для розпушування ґрунту та викопування корінців. Жнивні ножі, прообраз майбутніх серпів, призначені для зрізання колосків і паганів, і терки, які застосовували, щоб перетирати зерна та плоди тощо. Так зі збиральництва близько 11-9 тисяч років тому в землях Південно-Західної Азії виникло землеробство або рільництво, появу Свіської худоби, кози, і вівці пов'язують із Південно-Західною Азією близько 9 тисяч років тому. Так виникло скотарство. Нові форми господарювання, землеробство і скотарство виникли в останній період кам'яного віку, який називають неолітом. Що? Скотарі, постійно пересуваючись разом із худобою на нові землі в пошуках пасовиськ, зажили кочовим життям. Ті ж землероби та скотарі, які тривалий час жили на одному місці, осілим. Скотарі надали перевагу овальним та круглим житлам, а землероби чотирикутним будівлям, до яких можна було прибудовувати господарські приміщення. Що таке ремесло? За неоліту в житті людей сталися й інші важливі зміни. Люди навчилися свердлити і шліфувати камінь і деревину, з глини робити посуд, прясти ткати, шити одяг з тканини. Виняткове значення мало винайдення глиняного посуду. Дослідники припускають, що виготовлення глиняного посуду або гончарство винайшли, обмазуючи глиною плетені посудини. Згодом навчилися складати горщики з гліннених валиків і випалювати їх у спеціальних печах. Посуд став міцним і довго служив. У ньому можна не тільки зберігати зерно, а й готувати страви. З винайділям гончарного круга, дерев'яного верстата з кругом, що обертається, посуд набув правильної округлої форми, готові вироби прикрашали мальованим або прокресленим орнаментом. Виготовлення зручного та гарного посуду потребувало неабиякої вправності і збирало багато часу. Тож майстер цілком присвячував себе гончарству, обминаючи виготовлені речі на харчі і заробляючи цим умінням на життя. Копіткою працею були виготовлені тканин, на дерев'яну раму вертикально натягували рівний ряд пряжі. Ниток, щоб нитки не сплутувались. До їхніх кінців знизу прив'язували камінчики, через ряд попоперек пропускали інші нитки, так ткали перші тканини. Зі згаданих умінь зароджувалися ремесла, гончарство та ткацтво. Ремесло ще одна, окрім землеробства і скотарства галузь відтворювальної діяльності. До давніх ремесел належить також ливарна справа та ковальства. Розвиток цих ремесел пов'язаний з відкриттям людиною властивості металів, з яких почали виготовляти знаряддя праці. Першим металом, який люди навчилися обробляти, стала мідь. Спочатку вироби з неї виковували, а згодом навчились виплавляти з руди. Уперше мідь використали. Мешканці Західної Азії, відкриття міді і бронзи, сплаву, міді та олова означало завершення кам'яного віку і початок віку металів. Тривалий час люди користувалися і кам'яними, і металевими знаряддями, тому цю перехідну добу називають енеолітом мідно кам'яним віком. Поступово люди дізналися і про властивості заліза. У Західній Азії було знайдено вироби з метеору. З метеоритного заліза, яке тогочасні люди вважали подарунком небес і носили як прикраси, заліза навчились обробляти в другому, першому тисячолітті до нашої ери, коли з нього стали виготовляти знаряддя, праці і зброї. Ті громади, які досягли успіхів у розвитку ремесла, здобували перевагу над іншими. Вони обмінювалися виробами ремісленників, посудом, знаряддям. Праці, на продукти харчування, так, виник обмін виробами та перші гроші. Спочатку, як гроші використовували, худобу, бронзові мечі, мушлі, намиста скварцу, посуд, кам'яні сокири, шматки солі. Потреба в спеціальних місцях для обміну виробами та розвиток ремесел спричинили появу нових поселень, майбутніх міст.